Привіт! Це буде оглядове відео, присвячене комплекту лекав для гаманця. Модель, можна назвати її вже стандартною, а колодка трохи незвична. Незвична в тому плані, що вона має не геть зовсім рівні габаритні розміри, а з урахуванням того, що на шліфування торців була втрата матеріалу, то габарити колодки вийшли 219 на 119,5 на 18 мм. Ось такі. І цікавість даного завдання полягає в тому, що колодка вже є в готовому вигляді, і під неї треба побудувати комплект лекав, що, власне кажучи, і відбулося. Перше, на що важливо зауважити, акцентувати увагу, оскільки це роздрукована версія лекав, це те, що вони занадто великі, щоб влізти на один аркуш формату А4, тому великі деталі, такі як деталь обкладинки і деталь підкладки, були розбиті по половинці, і відповідно їх можна дуже легко роздрукувати і склеїти між собою. Відповідні позначки у файлі я зробив. І так, що тут до чого? Перше, що кидається в очі, це про проставлені точки по периметру з відступом 4 мм від краю, з кроком 5 мм між собою. Ось ці кольорові, двокольорові відмітини символізують положення кроку шва. Положення шва із кроком 5 мм. Так буде правильніше. Відповідно, кількість цих отворів така, що вона є цілим числом, яке влізає по всьому периметру. Коротше кажучи, розмір цієї обкладинки, довжину я підганяв під крок, під рівномірний крок пробійника. Так саме із-за цього тут в мене вийшла цифра 34,5 мм на згин. Саме ці 5 мм вони виплили з такого позиціонування розмітки для шва. Далі. Границя колодки. Відповідно, дана лінія показує те місце, де не закінчується колодка і починається сам згин. Це більше така інформація, щоб на випадок, вона згодиться в тому випадку, коли треба обкладинку ущільнити чимось, наприклад, тим же кошкартоном або ще одним шаром шкіри, таким чином, щоб він не потрапляв в цей ущільнювач на згин. Відповідно, для цього потрібна інформація, де закінчується колодка, щоб зробити зробити наскрізні отвори на лекалі, прикласти до шкіри, відмітити або шилом, або пастою сріблястого кольору, відповідно по цим отворам, і вже, забравши лекало, бачити, де в тебе знаходиться границя колодки. Рухаємося далі. Осьові лінії. Ну, лінія згину, відповідно, тобто ось серединка горизонтальна, вертикальна. Теж більше для справки, для того, щоб, якщо необхідно, позиціонувати деталь обкладинки на якійсь текстурній шкірі, де в нас є лінія симетрії малюнку, то ми, відповідно, суміщаємо між собою сову лінію і лінію симетрії малюнку і таким чином позиціонуємо лекало. Звісно, це набагато легше зробити, коли воно прозоро, лекальце, але тим не менш, то це теж цілком реалізується. Потім відступ від краю ось тут 6 мм. Це лінія для того, щоб показати, де буде закінчуватися блискавка. Оскільки блискавка номер 5, то відповідно після того, як вона буде затягнута на колодочку, плюс товщина підкладки, яка вже прилягає до колодки, то залишається 6 мм цієї тканної частинки блискавки, яка загортається, власне, на підкладку. Ось вона і розмічена, ось ці 6 мм. Потім я позначив ще ось цими лініями, раз, і два, і три, відповідно, і чотири, місця, де починається заокруглення кута і закінчується заокруглення кута. Мені так легше розмічати і вирізати. Наприклад, коли я поклав лекало на заготовку, обвів її, відповідно, сріблястою пастою або чим, або шилом, і я в цих місцях, де починається заокруглення, закінчую, ставлю собі позначки для того, щоб, прибравши лекало, спочатку вирізати цю дугу від руки ножем, а потім під лінійку вирізаю рівні ділянки. Мені так простіше і більш зрозумілим стає саме
креслення – сама деталь, коли я бачу, де в мене починають закруглення і де закінчується. Ось це точки для ось цього. Якщо треба нам сумістити між собою, то по цим точкам це і відбувається. А також ось цю детальку також ми суміщаємо по цим контрольним точечкам. І отримуємо, наприклад, розмітку лінії границі блискавка за допомогою цієї детальки. Тобто це контрольні точки для самоперевірки і більш легкого позиціонування наступної деталі по відношенню до попередньої. Так, для того, щоб зорієнтуватися ще легше було, ось ця лінія, друга за границею колодки, позначає нижній кінець, нижню границю накладної кишені. Так, де воно? Ось воно ось так виглядає. Ось. Відповідно, ось ця лінія – це верхня границя накладної кишені. На обкладинки це не дуже необхідна інформація, але просто, щоб було легше зорієнтуватися, вже взявши обкладинку в руки, ти побачити, де що знаходиться. Контрольні точки 1, 2, 3, 4 і так до 20, я їх поставив наскрізно на всіх деталях для того, щоб, по-перше, себе перевірити в процесі виготовлення конструкції, по-друге, для того, щоб було легко позиціонувати одну деталь по відношенню до іншої. Тут суть в цих контрольних точках, щоб почергово розмістити накладні кармани на самій підкладці. Можливо, вони тобі не знадобляться. Але ж таки, це я більше роблю для себе, для того, щоб перевірити в правильній кількості карманів, в правильному положенні карманів, в правильному кроці. Ну і там. Може, ще для чогось, про що зараз не згадаю, але воно дуже важливо. А може, і не дуже важливо. Не суть. Так, на обкладинці із позначок ще можна акцентувати на те, що края в обрізку, хоча тут я також написав всі зрізи в обрізку. Ну, тим не менш, також є ці позначення. І все. На цьому особливості обкладинки закінчується. Плавно переходимо до підкладки. Основна деталь підкладки – це та, на яку монтуються накладні кармани, до якої приклеїться по периметру блискавка, до якої приклеїться, якщо потрібно, ущільнювач на зворотню сторону, при умові, що шкіра достатньо м'яка і треба її чимось ущільнити, то у нас є ось така друга деталь. Лекало допоміжне. Ось його можна використати або для того, щоб так прикласти до попереднє розміщення цієї деталі заготовки і обвести периметр блискавки, бачите, де він буде закінчувати границя цієї блискавки, і легше буде позиціонувати, приклеювати, і не бачачи цих границь, ти не перетягнеш її занадто сильно і не перекособочиш на одну сторону. Або ж, знову ж таки, якщо це дуже м'яким, вирізаємо з кошкартону або шматочку шкіри іншого, ну, ще одного шматочка шкіри і ущільнюємо цю деталь відповідно до згину. По краю у нас розмітка для шва, все те саме. Друга лінія – це 6 мм відступ від краю границя блискавки. Це вже є, проходили. Ось ці крапочки – це розмітка шва, яким буде пришиватися вільний кінчик блискавки. Ось цей овальний, продовгуватий, прямокутний отвір із закругленими краями. Кутами, із закругленими кутами. Він призначений для того, щоб показати, де закінчується блискавка. Можеш її дотягнути і далі, але це буде марна витрата матеріалу, самої фурнітури, самої блискавки. При цьому на згині там вже можуть даватися знаки те, що там між підкладкою і обкладинкою є ще щось. Тобто є ця блискавка, вона буде випирати. Тому ось цього розміру більш ніж достатньо, щоб завести блискавку на таку кількість довжини і пришити по цій розмітці. Так, рухаємось далі від центру. Ось ця лінія шва, вона потрібна для того, щоб пришити, якщо буде потрібно, монетницю ось таким чином. Тобто зафіксувати її посередині нашого всього вузла підкладки. Це вже в самому кінці, перед тим, як приклеювати
обкладинку або пришивати, якщо не будеш клеїти, то попришивати, то ми монтуємо вузол монетниці із клинами пришитими і пришитими до неї до зібраного вузла підкладки. Ось для чого потрібен цей шов. Відповідно, кількість отворів тут відповідає кількості отворів тут. Далі рухаємось. Границя колодки. Вже говорили, просто позначу, щоб орієнтуватися, де що відбувається. А далі все дуже просто. Щоб дізнатися, для чого яка лінія, ми прикладаємо відповідну деталь і все стає на свої місця. Ось ця фігурна, ну така посічена нижня лінія сходинками. Це лінія розмітки ось цієї деталі. Вона так посічена, бо ось в цьому місці, так, там сумістив, тут сумістив, ось в цьому місці я вирахував відповідно 32 мм між відповідними частинками заготовки для того, щоб сюди влізла блискавка номер 5, яка має ширину від краю до краю. В окремих випадках 30, а в окремих 32 мм. Відповідно, тут 32 мм між цією точкою і цією точкою. Ось чому ця деталь така фігурна. Для того, щоб коли ти приклеїш, наприклад, ущільнювач або розмітиш, ти точно будеш бачити не тільки то місце, де закінчується сам кінчик блискавки, а те місце, куди його приклеїти, щоб він рівненько став на своє місце, як це і задумано, і заплановано. Потім, ось цей шов. Нижня границя накладного карману 1. Будь ласка, ось у нас накладний карман номер 1. І ось нижній шов. Нижня границя накладного карману 1. 4. 4 мається на увазі ось цей карманчик. 4. Да-да-да-да-да. Накладний карман 4. Суті не міняє. А суть полягає в тому, що ми можемо прикріпити... Так, попав. Ага, все є. Ми можемо прикріпити карман для купюр на одну із стінок підкладу. На цей карман прикріпити накладні кармани для карток. Ось таким чином. Закрити це все тим самим карманом номер 4. І отримати по, на кожній стороні відповідно по одному карману для купюр. І по 6 карманів для карт. 6, тому що ось ця фігурна деталь, вона дублюється два рази. Ось ця. Або, якщо нам не потрібні відділи для купюр, ми можемо зробити 6 ось таких деталей. І от під номером 1, 2, 3 у нас будуть відповідно такі фігурні кармани. Раз. Два. Три. І це все закривається карманом номер 4. Ось таким чином. Все. Таким чином, знову ж таки, у нас є можливість робити або 6 карманів для карт, або, відповідно, 8 карманів для карт. Можна комбінувати. На одній стороні зробити відділ для купюр карману для карт, на іншій суто кармани для карт розмістити. Не обов'язково робити всі 8 карманів. Можна зробити 6. Не обов'язково виставляти... Тобто не обов'язково заповнювати все місце цими деталями. Тут їх більше подобається. Суть полягає в тому, знову ж таки, що крок між цими карманами, він сталий і він такий, що кратний кроку пробійника. Відповідно, ти можеш змістити цю деталь або вище, або нижче, і від цього результат не зміниться. Відповідно, ось ці розмітки – це розмітки під нижню границю накладних карманів. Ось вони. Поздовжній шов потрібен для того, щоб розділити наш каскад карманів, прошивши їх посередині, розділивши їх на дві половинки, тобто зробити дві ніші для карток. Власне, кажучи, на цьому і всі особливості підкладки завершуються. Лінія симетрії, контрольні точки по початку і кінцю заокруглення кута для того, щоб легше було спозиціонувати ось цю деталь для ущільнення або розмітки границі блискавки. І більше немає ніяких особливостей. Рухаємося далі. Власне, почали вже говорити про карман, то і завершимо. Накладний карман. Ось цей він для купюр. На ньому монтуються кармани для карток. Оскільки колодка велика, 119 мм, в неї з половиною ширина, то тут влізає аж цілих
три або навіть чотири кармани для карток. Ну, в даному випадку це карман для купюр, і на ньому раз, два і третій карман для карток, який, будучи розділений навпіл, дає шість карманів для карток відповідно. Тут, знову ж таки, контрольні точки 1, 2, 3, 4, 5 і так до 15, для того, щоб, якщо щось буде незрозуміло, можна було спозиціонувати відповідно контрольну точку на підкладці. На карманах також є ці контрольні точки, тобто можна от спозиціонувати. Більш того, щоб не схибити, я зробив контурами позначити місця, де закінчується карман, щоб наочно бачити, ага, у мене тут два шва фігурних кармана. Від фігурного кармана, відповідно, у мене має бути два накладних фігурних кармани, і все це закриватися таким ось карманом номер 4. Змонтували цей вузол, зібрали його, і потім прикріпили, відповідно, на стіночку нашої підкладки. І те саме зробили з іншої сторони. Тут я наніс ось цю розмітку, 6 карманів для карт. Тобто, відповідно, коли в нас є карманчик для купюр, то змонтувавши на ньому накладні кармани каскаду, ми отримуємо 6 карманів для карт. Якщо не використовуємо, хоче заповнити все місце, то ми робимо 3 ось такі деталі. Одну таку деталь на кожну сторону отримує аж 3 плюс 1, 4 на 2, 8 карманів для карт. Рухаємося далі. Цю деталь вже оговорили, це деталь для розмітки границі шва, або ж її можна використати як ощінювач. Вона її цінність в тому полягає, що вона має сталий відступ від краю 6 мм, що відповідає роботі з блискавкою номер 5 при товщині колодки 18 мм. І по контрольним точкам цим 1, 2, 3, 4, або ж по ось цим крапочкам 2, 3, 4, 5, 11-15 ми позиціонуємо на підкладі і обводимо сріблястого кольору паста або іншої пасти, тут як більш подобається, чим зручніше працювати, і отримуємо розмітку. Монетниця має конструкцію таку, що замок буде врізатися всередину, відповідно, ось цю перетинку її не треба залишати, її треба вирізати. Тут її залишили для того, щоб у лекала була жорсткість, і коли я буду розмічати, воно насовувалось та й менше знашувалось. Тому розмічаємо цей отвір раз і два, і потім вирізаємо його повністю. Тобто цю діляночку вирізаємо, щоб у нас було повноцінний отвір для блискавки. Розмітка блискавки 10 мм від вирізу. Так, ось тут відступ від вирізу до цієї лінії 10 мм. Це для блискавки номер 3 в металі, або якщо це спіраль, 3, або 4, або 4, сюди нормально підходить для цієї моделі. Тут відступ від краю трохи менше, ніж в інших місцях, не 4 мм, а 2 з, і 64 соток. Чому така відстань? Цікаво, тому що треба було вмістити однакову кількість отворів, а кратну кількість отворів цілі величини по периметру розмітки для шва. Тому відстань я підібрав таким чином, щоб ну, все було гармонійно. І робити 4 мм від вирізу в тій деталі, де згинається, яка згинається, то це забагато. Чим ближче, і можливо ми зробимо шов до краю, тим менше буде відставати сам край, і оханіше це все буде виглядати, тому краще так. Так, рухаємося далі. Розмітили блискавку, приклеїли, пришили, потім це все діло зігнули навпіл. Ось цей виступ потрібен для того, щоб приєднати монетницю до підкладки, коли у нас вузол цей вже зібраний. По цим швам, по цій розмітці ми робимо шви, допомогою яких з'єднуємо між собою нижню частинку монетниці. Тут можемо пробити заздалегідь, але не спіши з'єднувати, оскільки ці шви потрібні для того, щоб приєднати клин до бокової поверхні монетниці. Відповідно, ось ця кількість отворів посерединці, ось ця і ось ця кількість отворів однакова. Для простоти тут є контрольні точки. Маленькі, так, місця тут не дуже багато, але тим не менш вони є. Ось воно відповідно зверху. Раз, два, три і чотири. Тому згинаємо, можна заздалегідь пробити, можна зігнути, приклеїти, потім пробити. Нічого від цього не зміниться, як зручніше. І
З'єднуємо по ось цим отворам і ось цим отворам між собою вузол монетниці, стягнувши навпіл, і вузол. Формуємо вузол монетниці, з'єднуємо заготовку монетниці і клини між собою ось так приєднали. Якщо в нас шкіра занадто пружня, скажімо так, така, що вона аж згинає нашу монетницю, тоді використовуємо половинчасті клинчики таким чином, що до кожної сторони. Так ми пришиваємо по половинці, і тоді ось цю частину урізу треба буде обробити. Тому тут як більше, як краще буде зробити, виходячи із товщини матеріалу. Тому є два варіанти клину – суцільний і половинка. Все. На цьому огляд лекал завершено. І ось він, весь набір із 9 деталей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Всі деталі в обрізку. Круг пробійника 5 мм, відступ від краю 4 мм, габарити колодки 219 на 119,5 на 18 мм товщини. І на завершення. Ось так виглядає версія для друку в електронному вигляді. Тестова сторінка, половинка обкладинки, тому що ціло не влізає, відповідно, лінія, по якій з'єднувати між собою деталі, я її позначив з такими ножничками. Рухаємося далі. Друга половинка обкладинки, теж з позначками. Основна деталь підкладки, вона теж доволі велика, тому повністю не влізає на один аркуш А4, розрізав її навпіл. Друга половинка. Монетниця. Теж займає суцільну деталь, оскільки багато її. Карманика з кадом для купюр, для карток і знов для карток самий нижній. Деталь для розмітки границі блискавки. І два варіанти клину – суцільний та половинка. Все. На цьому все.